для продажи воды будують. Ну, це водоканал, будує такий будинок, будівлю для продажи води. Ось так. Ось так працює цей екскаватор Volvo. Ось он працює. І тут сабуна. Тут працюють так, як ти. Працюють два екскаватора. Я не знаю, що вони. Будівельне сміття перекидують, я не знаю для чого. Щось готують. Ось так тут. Черга за ось салон шторни, там швачка, масло вантажника треба. Ось тут був в тому році зруйнований цей котедж і влітку, і ось стоїть уже танкхаус. Танкхаус ось такий. Ну, жінки,